Справжнім героєм стала пенсіонерка, яка дала відсіч зловмисникові. Біля будинку жінки до неї підійшов грабіжник і, погрожуючи пістолетом, почав вимагати цінні речі. Пенсіонерка розгубилася і почала кричати, тим самим відлякавши зловмисника. Це сталося близько тижня тому. Побачивши відео нападу в мережі, поліцейські провели низку оперативно-розшукових заходів і знайшли грабіжника на вдаху. За вчинення правопорушення його може чекати позбавлення волі від 3 до 7 років. За вказаним фактом розпочати кримінальне провадження за частиною 1 статті 107 «Розбій» Кримінального кодексу України. Правопорушнику повідомлено про підозру. Досудове розслідування триває.